Багаторазові чемпіони світу та Європи, прославлені кікбоксери українських турнірів та початківці. Бійцівський клуб «Барс» підбиває підсумки року. Шкіряна рукавиця, титул чемпіона на поясі, медалі різного гатунку на грудях. Випускники цього клубу гучно заявили про себе на всіх рівнях бійцівської першості. Кікбоксинг, муай-тай, змішані єдиноборства – на всіх більше сотні золотих медалей, майже стільки ж срібла та бронзи. До нового року за здобутки та перемоги кращих нагороджували на основній тренувальній базі клубу. Основні соревнования – це були виступлення наших спортсменів на міжнародній арені, це були чемпіонати Європи по кікбоксингу, по юніорам. Наші ребята вошли в призи, 4 чоловіка їздили, зайняли призові місця, 2 вторых і 2 третіх місця. Потім був чемпіонат міра по юніорам по тайському боксу, наші ребята теж вошли в призи. Перемогою означив «Барс» початок 2019 року. Орфан Сананзаде став третім у престижній номінації «Кращий спортсмен року» від світової асоціації IWGA. Ще один вихованець клубу Сергій Адамчук також здобував престиж в різних куточках світу. Буквально місяць назад я провів бой в Чикаго в Америці, одержав побіду над топовим соперником із Мексики. І буквально пару днів назад в Амстердамі, в сусідній город Арлем, на арені в 35 тисяч болельщиків я одержав победу над соперником із Росії, дуже достойний соперник, і отримав якраз шанс на титульний бой. Соответственно, він буде в наступному році, февраль місяць. Діяльність «Барсу» не обмежується бійцівськими турнірами. Побудували власну каплицю, активно брали участь у соціальній компанії «Стоп наркотикам». Вихованці власноруч замальовували рекламу наркотичної продукції в нашому місті. Спорт завжди, ну, як сказати, полезне діло, заняття спортом, не обов'язково стати чемпіоном. Воспитання, сила волі, ну, духа, от, в спорті завжди можна, як сказати, приобрести, особливо в таких клубах. От. Для батьків теж це, як сказати, я б сказав, це хороше діло, тому що діти краще хай спортом займаються, ніж де-небудь і якими-небудь вредними речами. Наступний рік у «Барсі» планують провести ще більш тріумфально, взяти ще більше комплектів медалей на турнірах різного масштабу. Олександр Карамушка, Микита Шевченко. Цей день спорт.